Вони вижили під час окупації і намагаються відновити виробництво. Колись успішна молочна ферма під Харковом, що за 40 кілометрів від кордону з країною-агресоркою, нині відчайдушно намагається втриматися на плаву. А зробити це в нинішніх умовах дуже важко. З якими проблемами зіштовхуються фермери в прифронтовому регіоні, розкаже моя колега Світлана Шакера. Біля молочної ферми саме вантажить молоковоз. До війни звідси вивозили втричі більше молока екстрагатунку. У перші дні вторгнення село Хотімля одразу ж опинилося в окупації. Вже 24 лютого за молоком ніхто не приїхав. Тому що дорогами їхали колони техніки ворожі. І всі сиділи по своїх домівках, наші проскочили, щось забрали, решту довелося вилити. Пропала електрика, тож доїти корів було важко, а головне – тварини не доїдали. Постачання шроту, солі, соди, буферу, ті, що необхідні для корівок, його взагалі не було, бо доїхати нема чим. Посівна у нас також не відбулась. Після того, як підірвали мости, село стало наче острів. Молоко і сир з ферми роздавали людям. Із залишків борошна, а потім і кукурудзи на фермі пекли хліб для місцевих. Пекли хліб. І була у нас муку, дуже шукали, тому що і тут ніде не було. Де могли, там і сіяли, і провіювали по 3-4 рази, тому що вона була дуже чорна, дуже... самі хлопці там її збивали, самі молотили. Окупанти погрожували відібрати ферму. Та 11 вересня минулого року Хотімлю звільнили. І разом із радістю прийшли нові виклики. Електрики не було, дизелю для роботи генераторів лишалося на кілька днів. І придбати його не було де взагалі. Я розуміла, скільки ми витрачаємо в добу. Я розуміла, що в нас там на 5 діб є дизель. Через 5 діб ми просто станемо. І не зможемо робити нічого, ані доїти, ані воду брати, ані корми робити. Від нестачі кормів тварини були знесилені і худі. Вони їли лише силос, а це не дуже добре. Це як для людини їсти квашену капусту. Да? Понад 100 голів ми втратили за цей період. Від виснаженої худоби народилося слабке поголів'я. Тут діти війни наші, вони зараз і не ростуть, вони дуже... Це бички, вони зараз намагаються рости, але не виходить. Вони кволі, так, вони маленькі. Окупація вплинула і на поведінку тварин. Що вразило особисто мене, те, що корови постійно і жадібно їдять, і таке враження, що не можуть наїстися. Так вплинуло на них вимушене голодування під час окупації. Після недоїдання, кажуть, на фермі корови не відновилися й досі. Молока дають по мінімуму. Намагаємось зараз їх з червня відновити травичкою, підгодовуємо. Поки що в нас не вистачає всіх кормів, якими ми годували. Вітаміни для корів фермерам наразі не по кишені. Та цього року допомогла сама природа. Це наша сіна, яке ми заготували в цьому році. Завдяки погоді у нас 2 урожаї зібрали. І це наша надія на те, що все буде добре. На фермі мріють відновитися до довоєнного рівня. Та людей довелося скоротити. Із 40 співробітників лишилося 15. Ремонтувати техніку, а вона постійно ламається, дуже важко. Із 2 тракторів тут зробили 1. Ось цей трактор у нас став, так би мовити, донором. З нього вже, бачите, познімали колеса. Не працює в певній мірі довільне обладнання. Це все електроніка, яка коштує неймовірні кошти. Не в повній мірі працює гноєприбирання. Для того, щоб його відновити, це також потрібні ті кошти, яких зараз в нас немає. Жодні гранти, вони не працюють в Харківській області. Кредити, вони також не працюють в Харкові. Сири, які виготовляли з молока, тепер нікому купувати. Колись приваблива туристична місцина стала недоступним і небезпечним місцем. Виживають, каже пані Наталія, більше за рахунок сторонньої допомоги. Фонди допомогли з насінням кукурудзи, дають ветеринарні препарати. Та попри все, жінка вірить, її підприємство розквітне. Хоча, впевнена фермерка, без допомоги і спеціальних економічних умов для деокупованих територій не обійтися. Бо якщо не буде роботи, люди з села просто поїдуть. Якщо ми втратимо тих, хто працює ще й у нас, то тут залишиться пусте поле. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».